предоставить слово следующему докладчику. Это Владислава Пухаленко, кандидат юридических наук, юрист адвокатского объединения Лещенко, Дорошенко и партнеры. Поделится практическим опытом обращения в ЕСПЛ в уголовных производствах. Всім доброго вечора. Ну, почнемо з того, що кожна п'ята заява, яка подається до Європейського суду з прав людини, стосується України. За 2016 рік загалом було проти України подано 4304 заяви, з яких 4188 було визнано неприйнятними або виключені зі списку справ. За правилом 39 за 2016-2017 років з України було подано 119 заяв, з яких лише було задоволено 15. Всі інші були відхилені чи визнані подані такими, які подані поза сферою дії цього правила. Звичайно, повторні порушення виникають і через невирішені проблеми в правоохоронних та судових органах. Проте така статистика заяв, які визнаються неприйнятними, свідчить також і про нерозуміння і незнання стандартів Конвенції про захист прав та основоположних свобод і того, що і як потрібно робити для успішного звернення до Європейського суду з прав людини. Складність звернення до Євросуду полягає у незвичності для нашої правової системи і підходів до аналізу справи. І, практика Європейського суду з прав людини – це в першу чергу є зовсім інший спосіб мислення. І, звичайно, досягти вичерпного рівня знань в цій сфері просто неможливо, адже вона налічує не лише величезну кількість рішень, а й постійно змінюється. Тому, щоб ефективно захищати права клієнтів в Євросуді, необхідно в першу чергу вміти розуміти конвенційні стандарти. Ідентифікувати порушене право, тобто визначити застосовність певної статті до певних правовідносин і вміти підібрати відповідні рішення Європейського суду з прав людини з конкретного питання. Адже залежно від обставин справи, можливий різний аналіз способу. Із практичних моментів необхідно сказати про те, що звернення до Європейського суду з прав людини передує в першу чергу ефективна робота на національному рівні. Подання відповідних скарг вимагається в самій конвенції, адже саме держава в лиці національних органів в першу чергу зобов'язана забезпечувати дотримання прав, які є визначені в конвенції. І саме національні суди зобов'язані вирішувати справи з урахуванням рішень Європейського суду з прав людини. А тому порушення питання дотримання прав клієнта в національній системі є необхідною умовою звернення до Європейського суду з прав людини. В іншому випадку Європейський суд з прав людини визнає вашу заяву неприйнятною. Тому вкрай важливо в своїх документах посилатися і на конвенцію, і на рішення Європейського суду з прав людини. Проте не просто вписувати відповідні цитати, а прив'язувати їх саме до вашої ситуації. Тобто необхідно сказати національному суду, які конкретно дії правоохоронних органів по відношенню до вашого клієнта порушили конкретне право, яке захищено конвенцією. Також слід пам'ятати, що Європейський суд може брати справу до розгляду лише після того, як було вичерпано всі національні засоби юридичного захисту і лише впродовж 6 місяців від дати постановлення остаточного рішення на національному рівні. Якщо з самого початку зрозуміло, що заявник не має ефективного способу національного захисту, перебіг 6-місячного строку починається з дати стверджуваного порушеного права, або з дати, коли заявник дізнався про них або відчув їх негативні наслідки або шкоди на собі. Відлік ведеться за датою на поштовому штемпелі про відправлення, а не за датою на штемпелі, яке засвідчує отримання Євросудом вашої заяви. Звернення до Європейського суду передує в першу чергу правильне заповнення аплікації і актуальний бланк необхідно скачувати з сайту Європейського суду з прав людини.
відносно того, що і як заповнювати в цьому бланку, є відповідна нотатка для заповнення формуляру заяви, в якій розписано, в яких строчках що необхідно писати. Якщо ви забудете поставити відмітку, проти якої країни подана ваша скарга, додати необхідні документи, підпис, ваша заява буде визнана неприйнятною. Дуже виключеними випадками є, коли суд просить виправити певні помилки або додати відповідні документи. Тобто необхідно максимально вичерпно заповнювати цей бланк і формувати до нього додатки. Наприклад, Європейський суд з прав людини визнав неприйнятною скаргу трьох українців щодо компенсації за зруйноване житло в Донецькій і Луганській областях. В цьому рішенні цікавим є те, що Євросуд звернув увагу на те, що заявники все ж були представлені юристами. При цьому в своєму рішенні вони зазначили, що жоден з них не подав належних документів, які підтверджують право власності на ці будинки. Один заявників подав паспорт та просто копію паспорту та фотографії зруйнованих будинків, інший – копію паспорту, різні доповіді організації безпеки та співробітництва в Європі та якісь витяги з інтернету щодо загальної ситуації на сході України, а третій заявник взагалі подав лише копію свого паспорту до заяви. Додатки необхідно подавати в копії, які не засвідчуються, можна не засвідчувати, проте якість повинна бути належною, адже нечитабельний документ Євросуд не буде приймати до уваги. У випадку, якщо у вас відсутні якісь документи або певні докази, ви повинні повідомляти суд, чому ви їх не додаєте до скарги, і описати, які саме дії ви зробили для того, щоб спробувати їх отримати. Практичний посібник щодо прийнятності заяв для юристів, які хочуть звернутися до Євросуду, крізь призму практики описує, яким вимогам повинна відповідати ваша заява. І також Європейський суд з прав людини розробив низку практичних посібників по окремим статтям, деякі з яких перекладені на українську мову. Не потрібно взагалі розписувати всі події, які відбувалися у вашій справі. Викладати текст та доповнення до скарги необхідно чітко, коротко та виключно щодо обставин, які стосуються конкретно порушеного права, про яке ви заявляєте. Занадто великий об'єм скарги, з якою одразу не зрозуміло, на що саме ви скаржитеся, збільшує шанс того, що ваша заява буде визнана неприйнятною. Відносно мови заповнення того бланку заяви, який ви скачуєте з сайту Євросуду, необхідно зазначити, що не обов'язково викладати текст на англійській мові. Адже спочатку вашу скаргу розглядають юристи Європейського суду з прав людини, які розмовляє на мові тієї держави, національний суд якої виніс рішення. Зважаючи на те, що термінологія Євросуду є специфічною і характерною лише для системи конвенції Європейської конвенції з прав людини, краще першочерговий бланк заповнювати українською мовою, щоб не витрачати час на переклад і зменшити шанс на неправильне розуміння вашої ситуації. Кваліфікований переклад знадобиться вже на стадії комунікації цієї заяви уряду, адже офіційними мовами Європейського суду з прав людини все ж є англійська і французька. Пакет документів з аплікацією та додатками надсилається почтою, а заяви по застосуванню правила на 39 відправляєте факсами. Правило 39 Європейського суду з прав людини – це є попередні невідкладні заходи. Європейський суд з прав людини може попросити певну державу здійснити певну дію або утриматися від здійснення певних дій. Європейський суд застосовує цю процедуру лише у крайніх випадках, коли шкода, що може бути спричинена особі, є неминучою та дуже суттєвою. Найчастіше це пов'язано з загрозою життю та здоров'ю особи, екстрадицією та депортацією. А це може бути випадок, наприклад, коли хворий, який знаходиться під вартою, може померти, або особу, яку переслідують за політичні погляди в її країні, може бути екстрадован. Є обґрунтовані побоювання того, що
її може бути піддано катування або жорстокому поводженню. В таких випадках суд може вказати державі, наприклад, перевести затриманого до лікарні або зупинити екстрадицію особи. Конкретного переліку випадків, коли Європейський суд з прав людини застосовує правило 39, немає. Так само відсутні і вимоги до бланку заяви. Головне жирним шрифтом на першій сторінці зазначати про те, що це термінова заява, подана за правилами 39. Необхідно викласти факти з доказами того, що на національному рівні щодо вашої ситуації відсутнє будь-яке реагування і направити її факсом до суду. Для зручності краще просто конвертувати це в PDF-файл та відправляти за допомогою онлайн-сервісів від практики факсів. Також бажано факс відправляти в робочий час і не святкові дні. Коли суд не працює, адже факт здійде, проте ви не дізнаєтеся, чи всі сторінки дійшли. В робочі дні з Європейського суду одразу вам можуть зателефонувати і сказати, які сторінки до них не дійшли. Тому обов'язково необхідно не забувати вказувати ваш мобільний номер. Ну, на практиці це є доволі ефективним при правильному застосуванні. От в нашій справі після відправки цього факсу через 20 днів Європейський суд з прав людини застосував до України правило 39 і зобов'язав перевести клієнта, який знаходився в СІЗО, до медичної установи і надати йому адекватне медичне обстеження і лікування, якого потребує стан його здоров'я. Ну, загалом необхідно розуміти, що жоден адвокат ніколи не запам'ятає тисячі рішень Європейського суду з прав людини. Більше того, сухе цитування конвенції та рішень – це є абсолютно хибний шлях. Необхідно знати принципи тлумачення конвенції, розуміти суть прав і свобод, які захищені конвенцією, та вміти прослідковувати алгоритм, чому для певних правовідносин Європейський суд з прав людини застосовує саме цю статтю. Все. Я дякую. Дякую, Владислав.